Дорогі друзі, вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І хоч Новий рік уже давно пройшов, то я намагаюся не відставати від Остапчука і Тетяни Попернюк і змінюю свій дивний образ, тому що ми говоримо про шоу «Маска». Отже, сьогодні у відео. Зараз я вам розкажу, хто знаходиться під масочкою Бурячка, а ви мені напишіть у коментарях, яка маскова подобається вам більше за все. Буряк – це Діма Каднай. В юності він був важким рокером і дратував сусідів. Каже, що є протеже Творця Свободи, а гурт Каднай якраз продюсує Олена Коляденко, творець балету «Фрідом» в перекладі «Свобода». І голос теж дуже схожий. Також, коли перший Бурячок з'явився у нас, він заходив на поверх, на якому було написано на дверях 23. А у Дмитра Каднає є альбом, який називається «23-й поверх». Тому можна сказати, що з впевненістю можна сказати, що Буряк – це Діма Каднай. Хоча я його до шоу «Маска» не знала взагалі. А ви мені напишіть у коментарях, яка маскова подобається вам більше за все.